і побачимо великого і дивного, чудного нашого Господа, де ми зможемо відчути любов до мене, до себе, в першу чергу. Думати про Господа – це не тільки повеління апостола Павла, думати про Господа – це повеління з обітницею. Те, що ми читали, щоб вам не знемогтися і не впасти на душах своїх. Існує трагічна небезпека, коли ми перестаємо думати. І це про це також попереджує Біблія. Бо так само, як за днів потопу люди їли, пили, женилися і виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі, один візьметься, другий полишиться. Будуть двоє молоти на жовтах, одна візьметься, друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. В українському перекладі написано «не знали», в інших перекладах написано «вони робили це і не думали». Не думаючи, не роздумуючи, не аналізуючи, не приміняючи, не пізнаючи Господа, ми поступово з найвищого, найпрекраснішого творіння Божого людини поступово перетворюємося в неандертальців, австралопітеків і просто Homo erectus. І все, що нас відрізняє від тварин, це ходіння на двох ногах, вертикально. Замітьте, можливо, навіть в церкві. Більше того, Біблія попереджає, що ми обов'язково знеможемо та впадемо на душах своїх. Нехай же ми ніколи не станемо подібні до тих, хто в приході Господа їдять, п'ють, веселяться, перебувають, гребуть все для себе, щось набувають, насолоджуються земним, думають тільки про себе і тільки про своє, а не про Господа. Питання виникає, чи це можливо? Все, що ми сказали сьогодні, залишити гріх, бігти з терпеливістю до боротьби, дивитися на Ісуса і думати про Господа. Все це гарно, добре, все це в Біблії, але чи важливо це і чи реально, чи можливо це для мене сьогодні? Для мене, сучасного християнина, в час швидкостей та технологій, я в зовсім іншому положенні християнина 21-го століття. Але як ви думаєте, герої 11-го розділу, післання до євреїв, чи їхнє життя відрізнялось від нашого? Чи вони не проходили переживаннями і труднощами? Чи не проходилося їм залишити одне для того, щоб задягнутися і стремитися до поклику вічного Божого? Як ви думаєте, наші батьки, наші діди, наші попередники, чи вони відрізнялися від нас? Чи не приходилось їм проходити шляхом випробування їхньої віри? Так само. Так само, як і ми сьогодні, вони залишали зайве, щоб просуватися вперед, приймали боротьбу з терпеливістю, щоб отримувати радість перемог, відказувались від добробуту заради благословіння, дивилися на Ісуса, а не на сильних світу цього, думали про небесне, про вічне, думали про Господа, щоб не знемогтися і не впасти на душах своїх. Нехай же сьогодні наші очі будуть скеровані і сфокусовані на Господа. Наші думки тільки про Нього. Наші тіла тільки для Нього. Наша молитва Йому. І Йому нехай буде честь і слава. Амінь. Амінь. Помогимося.